Якість води в громадських криницях та підземних джерелах Кропивницького досліджують екоактивісти з громадської організації «Флора». Для цього використовують тест смужки з реагентами та спеціальне обладнання. Це електронний фотометр, який дозволяє за допомогою, буквально швидко, за декілька секунд, визначити якість води для, скажімо, в побутовому використанні. Наразі тестують воду з однієї з криниць Завадівки. Результати дослідження відображаються в застосунку. Сюди необхідно налити водичку. Так, наливаємо водичку, беремо реагент для нітратів. Так, занурюємо на 20 секунд. Пристрій показує орієнтовний вміст нітратів у воді. 11,2 міліграма на літр – це нітратів у цій воді. Перевіряють воду і на наявність металів. У цій криниці вони є. Що, смужка забарвилася? Це десь в цьому діапазоні. Кропивничанин Анатолій набирає воду з джерела уже кілька років поспіль. І як якість води? Добре, хороша вода. Ви її використовуєте, щоб пити? Питна і для приготовлення пищі. І як довго вже берете цю воду? Років 5. Озерне джерело – одне з найпопулярніших місць, де кропивничани набирають воду, тож екоактивісти перевіряють якість води тут регулярно. Ми протестуємо цю воду на наявність важких металів. Для більш точного результату екоактивісти віддають воду на аналіз в лабораторію. Перший об'єкт, який ми відвідали, це був колодязь на мікрорайоні Завадівка за адресою інженерна 12А. І ми отримали результат про те, що ця вода не відповідає за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками. Щодо хімічних показників, вона не відповідає вимогам щодо сульфатів і нітратів. Тобто саме сульфати і нітрати є дуже небезпечними, їх дуже важко відфільтрувати у домашніх умовах. А другий результат, де ми протестували воду на озерній балці, то ми отримали дуже позитивний результат. Екоактивісти кажуть, після частих відключень води дедалі більше містян використовують альтернативні джерела водонабору. Втім, в більшості криниць вода не придатна для харчових потреб. Аби жителі області мали доступ до досліджень, створили мапу, нанесли на неї криниці та джерела. Тут регулярно розміщують актуальну інформацію. Ідея така, щоб далі розширяти цю карту, охопити всю область і бачити всі колодязі, там, джерельця в області. Проте поки в нас є місто Кропивницький, Маловиска, Бобринець, Компанівка і Велика Северинка. В Держпродспоживслужбі області наголошують, для питних та харчових потреб можна набирати воду лише в тих колодязях, які мають балансоутримувача. Якщо у колодязя немає визначеного балансоутримувача, відповідно, ніхто не проводить періодичне щорічне чищення, ремонт, дезінфекцію води в цьому колодязі, не проводить лабораторні дослідження її безпечності, тобто ця вода, ми говоримо, не рекомендована для споживання. Станом на кінець 2022 року в Кіровоградській області з об'єктів нецентралізованого постачання лише 48,5% мали визначених балансоутримувачів. Ще 912 криниць в області залишаються без визначеного об'єкта водопостачання. Це громадські криниці. Воду з таких криниць можна використовувати для господарських потреб. Воду з безпечних джерел фахівці все одно радять кип'ятити 10 хвилин перед вживанням та приготуванням їжі. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.